Іван Іванович, ви не історик, людина зовсім іншої неісторичної професії, і тим не менше взялися написати нариси історії Виноградова. Як виникла ця ідея? Що спонукало вас взятися за таку працю? Мабуть, поштовхом послужила одна книжка досить відомого закарпатського професора. Коли я прочитав про населені пункти області, я зрозумів, що я можу зробити краще, і якась у мене загорілася така думка, бажання, мотивація, тим більше, що декілька років тому я прилучився до таких історичної дослідницької роботи, а залучив до мене до цієї роботи практично отець Даниїл Бендас. Я пробував свої сили і тут рішив, що треба зайнятися цим справою раз. І взявся за цю роботу. Правда, мене попереджували, що це буде нелегка, що нелегкий віз ти тягнеш. Але у цілому, я думаю, що вдалося дещо зробити. І правда, оцінюючи так себе, я думаю, що за цей період я сам для себе зробив таку оцінку того, що я збагатився знаннями про історію, більш ширше знав, багатився досвідом роботи, вивченню, більше працював в архівах, більше працював з людьми, інтерв'ю брав у людей, порозумів, що не все те, що говорять люди, завжди відповідає дійсності, приходилося критично ставитися до цих питань. І взагалі так на основі цього виникла така, така робота про якість, якої, мабуть, повинні судити у першу чергу користувачі інтернету. До речі, вплив Даниїла Бендаса відчувається, і матеріали, які ви берете там із Мукачівської греко-католицької єпархії, тобто ці напрацювання, які і Бендас робив, і особливо його батько. І хочу сказати, що досить сміливо у вас була задумка. Скільки, до речі, тривав цей період збирання матеріалів, їх опрацювання, і як він проходив? Це було десь майже півтора року, я цим працював, над цим займався. Спочатку це було періодично, хаотично, непостійно, але ось десь рік один. Це вже, можна сказати, щоденна робота за винятком деяких свят. Приходилося, я так утягнувся в це діло, мене самого зацікавило, що я вже не рахувався своїм часом. До речі, перестав користуватися телевізором, не дивлюся, а цей час, який я колись дивився передачі, посвятив повністю вивченню цього матеріалу і навіть більше, коли як приходилося. А на останньому етапі вже взагалі втягнувся так у цю роботу, ніби це, і це мені приносило і задоволення. При тому мені ще приносило задоволення тим, що у ході цього процесу я познайомився з багатьма цікавими людьми, навіть подружився з деякими, і я побачив, що знайшов собі таких однодумців, людей, які знають, звичайно, не у всіх селах, але у багатьох селах я знайшов таких людей, які цікавляться свою історію свого села, вивчають його, по-своєму інколи трактують, але тим не менше вони дали мені цінні такі поштовхи. Чи можна довіряти тому, що ви пишете у цих нарисах? Може, люди вам щось розказали, що і самі не дуже знають, а ви про це написали? Звичайно, не можна говорити, що це істина, чи це істина останньої інстанції, але кожний факт я намагався перевірити, наскільки мені це вдавалося, але я не застрахований від того, що десь не вкралися неточності і, якісь неправильне трактування того чи іншого. Бо все-таки особливо я критично відношуся до останнього періоду нашого, десь 100 років тому, тому що люди, кожен часто хоче вип'ятити свою роль або свою сім'ї, родину, розумієте, в цьому порядку. Але може бути, що і та стара історія, яка є, може вона теж грішить на тому. Але ми вже, хтось там із відомих істориків написав, і ми на нього як на істину дивимося і вже не критично відносимося. Звичайно, що кожен факт перевірити майже неможливо, і тому я і звернувся у своїй частині до глядачів, до користувачів, до читачів, щоб
допомогли виправити ці помилки. І знаєте, в інтернеті досить активно йшли відгуки. Я критикував трохи. Я вдячний навіть тим, які мене критикували, бо, по-перше, я виробив у себе імунітет до критики, інколи безпідставної. І так я став спокійніше до цього відноситися. І скажу вам, що але були і такі відгуки, які заставили мене навіть поміняти свою позицію до деяких фактів історії. До речі, от вже нариси вже написані, тобто вони вже опубліковані в інтернеті. Чи продовжуєте зараз ви ще працювати, чи будете вносити якісь корективи? Я рахую це опублікування в інтернеті як генеральну репетицію і продовжую далі працювати. Вже в ході того у мене з'явилися такі напрацювання, коли я побачив слабі місця. Особливо це стосується перших сіл, які йшли по алфавіту, бо ще не було, відверто кажучи, тих досвіду такого, навиків працювати. Там треба доповнювати, працювати. Цей процес майже безкінечний, і кожен може попробувати, розумієте. І я буду вдячний, якщо й тепер глядачі мені розкажуть за деякі цікаві моменти. І думаю, що цей процес не закінчиться. Мрію випустити оці всі в одній книжці. Але до цього ще треба попрацювати над ним. Дякую вам за інтерв'ю. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із дослідником історії Виноградівщини, краєзнавцем Іваном Івановичем Біланчуком.